Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч стерлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Понад 13 годин досі у деяких областях триває повітряна тривога через масовану атаку шахедами. Вночі росіяни випустили по Україні 135 безпілотників. Зараз у повітряному просторі залишається до десятка дронів. 80 шахедів вже вдалося збити. ППО відпрацювало у 14 областях. Ще 44 безпілотники локаційно втрачені. Два полетіли в Білорусь. Зараз група безпілотників фіксується у 8 північно-східних і центральних областях. На Житомирщині, Вінниччині, Хмельниччині, Черкащині та Київщині. Збита повітряна ціль на Рівненщині. Робота ППО була чутна і на Хмельниччині. Попередньої інформації про потерпілих та руйнування не надходило. Румунія підняла в повітря винищувачі через невідомий безпілотник у своєму повітряному просторі. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Радари помітили, як невеликий об'єкт перетнув сухопутний кордон Румунії. Припустили, що це безпілотник, який прямував у бік країни над Чорним морем. Згодом зафіксували, як він пролетів 14 кілометрів над регіоном Констанца. Місцевих жителів попередили про небезпеку і порадили сховатися в укриття. У небо злетіли 4 винищувачі F-16 та F-18. Однак пілоти не змогли відстежити об'єкт. За минулу добу сталося 210 бойових зіткнень. Російські окупанти намагаються штурмувати позиції українських військових вздовж всієї лінії фронту. Наші воїни з усіх сил стримують ворога, але від інтенсивності боїв не витримує навіть техніка. У межах проєкту «Друзі ДШВ» ми продовжуємо розповідати про героїчних десантників. Наш Костянтин Мельников розкаже, хто ремонтує техніку на передовій. Упродовж сюжету на ваших екранах будуть реквізити, за якими кожен глядач зможе допомогти українським захисникам. Околиці Курахового. Нині це одна з найактивніших ділянок Східного фронту. Окупанти десятки разів на день штурмують тут позиції українських військових. Сили ж оборони усіма можливими способами їх стримують. Бійці 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ щодня відпрацьовують по ворожих цілях. Б'ють по техніці, особовому складу противника, намагаються завадити його логістиці. Та через інтенсивність бойових дій втомлюються не лише люди, а й техніка. Останнім часом машина перестала заряджати снаряди. Оток заряджання снарядів, так скажем, не докидає снаряд. Переганяти 36-тонного «Цезаря» на ремонт – справа ризикова. Можна засвітити позицію. Тож у таких випадках бригадні ремонтники самі виїжджають на бойові позиції, діагностують та ремонтують самохідні артилерійські установки. На старенькому УАЗіку, або як його називають військові буханці, ремгрупа мчить по Донецькому бездоріжжю лагодити поломку. Усе на максимальній швидкості. Кожне пересування тут – це ризик бути поміченим спостережним ворожим дроном та атакованим ударним. Кілька хвилин на огляд, і бійці беруться за роботу. Машина через раз досилає снаряд так, як треба. Треба перевірити рівень азоту, треба перевірити всі системи, які відповідають за заряджання. Щодо самої французької арт-установки, армійці кажуть, вона влучно і далеко стріляє. Утім, розроблялась для роботи в дещо інших умовах, тож працюючи у донецьких степах, потребує багато уваги. Найбільший ворог цих машин – це пилюка. І через пилюку не працюють механізми, які без пилезахисту, так сказати, затвор, ціпки на лотках. Ну, все, куди попадає пил, все починає клинить і працювати некоректно. Але стріляє вона цільно, кучно і при щоденному обслуговуванні, при догляді працює майже безвідмовно. Якість проведеного ремонту ще потрібно перевірити. Тож артилеристи разом з майстрами ще вирушають на контрольний постріл. Лише так можна перевірити, чи проблему усунуто. А вже після знову візьмуться за роботу – нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. Армата! З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Джо Байден прибув до Німеччини, де зустрінеться з німецьким канцлером Олафом Шольцем, французьким президентом Еммануелем Макроном та британським прем'єром Кіром Стармером. Говоритимуть про нинішню ситуацію на війні Росії проти України, у якому напрямку розвиваються події та як найкраще підтримати нашу державу. Планується, що візит американського президента триватиме менше доби. Нагадаю, він був запланований на кінець минулого тижня. Тоді ж мало відбутися і засідання у форматі «Рамштайн» на рівні глав держав та урядів. Однак через буревій Мілтон приїзд Байдена відклали. Тож були очікування, що тепер, коли він таки прибув, проведуть і «Рамштайн». Однак це зібрання перенесли аж на листопад, і відбудеться воно в онлайн-форматі. Тим часом у ЗМІ та на міжнародних політичних майданчиках активніше зазвучала тема членства України в НАТО. У Білому домі напередодні заявили, що серед країн-членів, цитую, немає консенсусу стосовно того, аби запропонувати Україні запрошення. Кінець цитати. Тож дискусії тривають. Знищення російської штурмової авіації та гелікоптерів – це робота, яку нині разом із побратимами виконує нацгвардієць Дмитро на псевдо Руді. Чоловік зізнається, якщо він якісно не відпрацює, загинуть його люди. Спочатку на Луганщині, а нині на Донеччині військовослужбовець продовжує свою справу. Каже, не ми почали цю війну, але ми її завершимо. Наступний матеріал – далі про нього. Кожен раз, як виїжджаєш туди, це як стрибок у глибоку воду. Дна не розумієш, але ти все одно переступив, зробив, працюєш далі. Стрілець-зенітник захищає наше небо. Свій шлях на повномасштабній війні боєць 31-ї бригади НГУ розпочав з Луганського напрямку. Бойові дії взимку складні через відсутність можливості достатнього там маскування. Тобто навіть елементарно окопатися було складно, тому що якщо випадав сніг, і ти починаєш окопуватись, пісок видно. А там така місцевість при постійному вогневому враженні противника. Всі наші там фортифікації, вони постійно руйнувалися. Тоді він ще був піхотинцем, дістав поранення, пройшов лікування і перевчився на оператора ПЗРК. Піхота була у них цікава. Цікава піхота. Пустили ми один одному крові нормально. Єдине, що у них була перевага, це на той момент значна кількість боєкомплекту і значна кількість техніки. Тепер його завдання – прикривати піхоту. Давай сюди! Як на полюванні, розумієте? Це дуже схоже на роботу снайпера, тільки ми досить шумні. До моменту, поки ми здійснимо пуск, противник нас не бачить. І це великий плюс. Скільки вдалих операцій на рахунку військового з Дніпропетровщини, не каже. Втім, підтверджує, що ворожої авіації поменшало. Чого не можна сказати про оснащення російського озброєння, каже, ситуація на тому напрямку важка. Хлопці знищили. Я просто міни кидав. Хлопці знищили. Два міномета 120-х. Через два дні у них є знову два ствола працює. Плюс-мінус там з іншого місця. Там знищується техніка. Через певний час там у них ще один штурм іде. За понад 2,5 роки війни ситуація на фронті суттєво змінилась. Працювати без РЕБів нині неможливо. Військовий не показує свого обличчя, каже, на кожного оператора прицільно полює ворог. Втім, його позиція, як і кожного побратима, тверда. Війну наша держава завершить перемогою. Ми там знаходимося через любов. Я, наприклад, особисто. Через любов до моїх рідних, тому що я знаю, що якщо ми там не будемо знаходитись, війна прийде в наші міста. А повірте, там нічого хорошого немає. Це в будь-якому випадку втримуємо. Ми цю війну не розпочинали, але нам доводиться її закінчувати. Я думаю, що ми її закінчимо. Христина Венгеля Ускайте, Денис Сінейгін, Факти ICTV. Єдині новини. На Закарпатті серед гір у тиші та спокої благодійники організували безкоштовний дводенний ретрит для жінок, травмованих війною. Це дружини і мами військових та переселенки, яким нині вкрай потрібне відновлення та психологічна підтримка. На реабілітацію їх запросили разом із дітьми. Твоя фраза ще з Харкова пішла. Все буде добре, все буде добре, все буде добре. Він як мантру
повторюю цю фразу. Юлія Фурсова рідний дім у Харкові залишила ще в перші дні повномасштабної війни. Жити там було небезпечно. Через ворожі обстріли квартира напівзруйнована. З 11-річним сином Михайликом прихисток знайшла на Закарпатті у селище Дубове. Тут живе в гуртожитку, плете для фронту маскувальні сітки і захисні костюми для снайперів – мавки. Її чоловік і старший син уже третій рік на війні. Захищають Україну. З самого початку. Син військовий і чоловік в минулому військовий, а потім гражданські спеціальності. А як війна почалася, чоловік повернувся в армію. Цей ретрит для емоційно втомленої жінки – як ковток свіжого повітря. І думки привезти, розкласти по поличкам, мабуть, свої переживання. І також відволіктися. Тут перезавантаження, повне перезавантаження. Ганна Зійнік – переселенка з окупованого Бердянська. Вирвалася з нього на початку квітня 22-го року з мамою і двома маленькими синами. Третій уже народився на Закарпатті. Ми ще березень прожили там, поки не почалося, поки не підірвали порт. І коли всі 4 години старший мій просидів у куточку під пледом, і так його розтеліпали, і тоді я вже сказала, що все, тепер їдемо. Діти Ганни замкнуті й сумують за рідним домом. Та його захопили росіяни. У будинку вже хазяйнують невідомі, розповідає жінка. Там хтось живе. Все ціле, але хтось живе. Інші хазяїва вже. Або Маріуполь, або Крим, хтось приїхав. Цей ретрит дуже вчасний, каже Ганна, бо в неї емоційне вигорання. 2 доби посеред гір у тиші і спокої вже додали їй енергії і позитиву. У безкоштовній реабілітаційній програмі «Сила Карпат» багато активностей, майстер-класів і занять з арт-терапії. Проходять її 10 жінок із дітьми. Це дружини і мами військових та переселенки. Ми бачимо, наскільки це важливо. Відбуваються арт-терапевтичні майстерки, вони малюють, та? Тобто вони створюють аромасвічки. Тут для них важлива частинка така спокій. Психологиня проводить із жінками групове заняття. Вони створюють жіноче коло, малюють квітку вдячності нейрографічними лініями і таким чином заспокоюються та опановують себе. Практика вдячності, вона насправді дуже корисна і дає нам можливість відчувати себе щасливо тут і тепер, навіть при дуже скрутних обставинах. Відновлювальний ретрит організовує громадська організація «Щасливі діти». Грошима допомагають іноземні благодійники. У Карпатах провели вже понад 10 таких міні-таборів. І будуть ще. Подати заявку на участь жінки можуть на сторінці організації у Фейсбуці. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, єдині новини.